вітаю вас на нашому каналі. Ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробкової. Сьогодні будемо говорити про вакцинацію. Я думаю, що ви вже звикли до того, що осінь, там скоро зима, і всі розуміють, що буде і ГРВІ, всі розуміють, що буде і грип. Три штами нам обіцяють зараз. Але ми починаємо з іншого. Починаємо з того, що зараз до Одеси надійшли усі необхідні вакцини, як для профілактики туберкульозу, кашлюку, гепатиту Б, дифтерії та правця. Йдеться про обов'язкову вакцинацію для діточок. І сьогодні медики кажуть, що у нас достатньо вакцин для того, щоб захистити їх від і справді тяжких хвороб. Чи батьки користуються цією можливістю? Як ставляться до цього ті, що відносять себе до батьків, які проти вакцинації? До чого це може призвести? І взагалі, як ситуація у нас зараз з інфекційними хворобами? Про це будемо говорити у нас в студії Ганна Луньова, начальник відділу охорони материнства та дитинства Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради. Вітаю вас, Ганна Петрівна. Доброго дня. І справді, сьогодні в дитячих поліклініках є все необхідне, так? Тобто немає якихось проблем. Всі пам'ятають, що були такі періоди, коли не вистачало однієї, то іншої вакцини. Сьогодні, наскільки я розумію, 100% ми забезпечені, так? Так. З початку року ми мали дефіцит вакцини кірпаротит-краснуха, тому що якраз дуже багато було випадків захворювань тоді. Дякуючи нашому і Міністерству охорони здоров'я, і дякуючи міжнародним організаціям ЮНІСЕФ, які безпосередньо здійснюють закупівлю вакцин для регіонів України. На сьогодні ми маємо досить стабільну ситуацію з забезпеченням вакцин. І що недавно ми отримали цілий ряд вакцин для дитячих поліклінік міста Одеси. І на сьогодні вони вже розподілені і використовуються дитячими лікарями для вакцинації наших дітей. Це якби весь наш набір, всі 10 вакцин, які є в календарі щеплень та, в общем, використовуються для щеплення дітей нашого міста. Отримали ми БЦЖ, це вакцина проти туберкульозу. Хотіла спитати, для пологових будинків теж забезпечені? Вони забезпечуються пологові будинки і забезпечуються поліклініки, тому що частина дітей не може бути вакцинована в пологовому будинку, якщо вони мають маленьку масу тіла до 2 кілограм, тобто вони народилися недоношеними, раніше терміни недоношеними дітьми, або вони мають якісь проблеми, якісь захворювання і потребують лікування не тільки в пологовому будинку, а в наших неонатологічних відділеннях міста Одеси і обласної дитячої клінічної лікарні, і вже вакцинуються після лікування в поліклініці. Якщо це все закінчується до 2 місяців життя, то вакцина БЦЖ використовується безпосередньо без туберкулінодіагностики, вивчивши анамнез сім'ї, щоб в сім'ї всі були здорові. Якщо ж це пізніше, ніж 2 місяці життя, ну, тобто то проблеми тоді, ви маєте на увазі, да, так? Да, да. Тоді у нас є туберкулінодіагностика, і після цього вже безпосередньо дитині робиться щеплення. Також ми отримали вже, скажу вам, те, що у нас на сьогоднішній день все-таки незадовільна епідеміологічна обстановка наша по захворюванню на кір дитячого населення і дорослого населення, як нашого міста і області, в цілому України і Європейського регіону, то ми отримали вакцину КПК, кірпаротит, краснуха, для того, щоб можна було щепити наше дитяче населення. І успішно це робимо в наших дитячих поліклініках. Я думаю, що усі пам'ятають, що минулого року, тоді, коли справді був спалах кору, були прищеплені майже 98, здається, відсотків, так, дітей. Тоді казали про те, що можемо вже заспокоїтися. Так? Ну, основна маса для того, щоб вироблявся колективний імунітет, повинно бути прищеплено 98-99%. Кожного року. Кожного року. Кожного року. Тобто не можемо заспокоюватися. В минулому році ми щепили всі тих, хто підлягали. Це діти, які
мають вік один рік, uh-huh. да? Тому uh-huh. що щеплення проводиться у років 6, перше да, в 12 місяців життя, друге – ревакцинація в 6 років. Uh-huh. Якщо дитина не отримала своєчасно, то вона підлягає вже щепленню з порушенням календаря. Але кожен рік фіксується група дітей першого року життя, шостого року життя і ті, що підлягають якби, до прививкам. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. І кожного року ця група дітей визначається, і кожного року ця група дітей повинна бути щеплена на 95% для того, щоб був сформований колективний імунітет. І оті 5 дітей із 100 або 5% від загальної маси були захищені цим колективним імунітетом. Це дуже важливо. Тобто не треба думати так, що вже можна заспокоїтися. Звичайно. Та кожного року ситуація звичайно, повинна повторюватися. Кожен рік можемо розраховується знову спалах, кількість я. Дітей так. по кожному, по кожній вакцинації, по кожному щепленню, по кожній вакцині. Ну, зрозуміло, хтось підростає до того віку, коли так, треба щепити, так, хтось там переріс, хтось справді не за календарем, ситуації да. бувають а хтось різні. Відмовлявся, хтось відмовлявся, у когось були довідки про те, що вони були щеплені, а насправді ця дитина не була щеплення, а кір – це дуже серйозне захворювання, вони теж приходили і теж отримували це щеплення. Що приходили і казали, що просто купили довідку? Ну так вони таке не казали, було? Вони сказали, що в нас там порушення в документації чи щось таке інше, але помилково, ви знаєте, так помилково мовити, так. Же, то ніхто вже цих батьків, звичайно, не сварив, з розумінням відносились і говорили спасибі, що ви прийшли і захистили свою дитину, тобто, і це мабуть, правильно. Просто передумали, зрозуміли, що ситуація це досить дуже серйозна. Важливо. Так, це і... дуже важливо, і я хочу сказати, що, звичайно, частина батьків передумала, змінила своє становлення і відношення до процесу вакцинації, тому що ми живемо в такому світі, де міграція населення дуже велика і де відстані на сьогодні, вони вже не мають ніякого значення, тому що якщо спалах якоїсь інфекції десь в Африці чи в Азії, той же гонконгський грип чи ще… Не означає, що ми захищені. Так, да, так, так. То через 12 годин, через добу прилетів літак з цієї країни. І якщо є там на борту хвора людина, то вже всі в контакті. І вже ми маємо цю інфекцію в себе на території. Uh-huh. І якщо це вірусна інфекція або мікробна, яка висококонтактна, то вона поширюється дуже швидко. Ну дивіться, все одно, я думаю, що не секрет і для вас, і для нас, що є той відсоток батьків, які категорично проти щеплення. Вони його не роблять, і у мене серед знайомих теж є такі батьки, які кажуть, що категорично ні, навіть не зовсім і не завжди пояснюючи, чому ні. Просто ні. Ні, тому що це загрожує здоров'ю чи життю, тому що вакцини погані, тому що не довіряють українській медицині, не довіряють тим вакцинам, які потрапляють до нас, Україну, за різними причинами, але просто ні. Це 5, можливо, це більше відсотків, ну, складно сказати, який це відсоток, але вони є. У такому разі, чи є якась загроза, ну, тобто те, що вона є для них, це зрозуміло, чи є загроза для цього колективного імунітету? Загроза виключно складається з того, що якщо ця дитина захворіє і прийде хвора в клас, то, звичайно, інфекцію вона перенесе і в цей клас. 100% вже. Я можу вам сказати, що захист дітей, вакцинація, захист імунітету, ми не можемо сказати, що якщо дитина щеплена, то вона виключно не може захворіти. Так, вона буде хворіти всі, це розуміють. Просто не в такій мірі, не так серйозно, звичайно, можливо. Так? Але те, що ця дитина не щеплена, принесе всім це захворювання, це буде однозначно. Я хочу сказати, що... Якщо ми говоримо про такі інфекції, як кір, пароти чи краснуха, так, це ці інфекції, які людина може перенести, мати пожиттєвий імунітет і більше не хворіти. Але ж, якщо у дитини є якісь хронічні захворювання, або вона захворіла якимось тим же респіраторно-вірусна інфекція, грип чи пневмонія,
і на цю картину ще добавилася кір, то вже ця дитина дуже тяжко буде переносити. І ті випадки втрат дітей, які ми мали в минулому році, і на початку цього року по місту Одеси ми втратили одну дитину, це діти, які мали хронічне захворювання. Тобто, оцей міф, що дитина, яка має хронічне захворювання, не може прививатися, він неправильний. Якраз навпаки, дітей, які мають хронічне захворювання, треба захистити в першу чергу. Тобто слабким імунітетом це група ризику, так? Звичайно, це та група ризику, які повинні першими прийти і зробити ці щеплення, для того, щоб дитина, яка має ще якесь слабке... Не отримала ще додатково Слабкий, так сказати, у себе якийсь ланцюжок, її треба захистити в першу чергу. Ганна Петрівна, скажіть, будь ласка, чи правда, що лікарі не роблять щеплення своїм дітям? Чи своїм онукам, можливо? Я думаю, що ви це ж те чули. Я хочу вам сказати, я не перший раз вже повторяю, для того, щоб сказати, так це чи ні, почати треба з себе. Я можу сказати, Давайте з вас тоді. Да. В минулому році проти грипу щеплення було зроблено в рідному, в своєму колективі разом з колективом. На початку цього року ми пішли, поновили документацію, коли ми робили дифтерію і стовбняк, і знову ж таки отримали щеплення дифтерію і стовбняк, тому що більше кожна доросла людина раз в 10 років має зробити ревакцинацію робити. І я хочу сказати, що це треба зробити зараз, тому що країна зараз в війні. Економічний все-таки у нас тяжкий стан на сьогоднішній день. І потім, за прогнозами нашими епідеміологами, цикл так складається з цих інфекційних захворювань, що ми дифтерія у нас була 90-98 рік. І зараз вона може прийти в Україну. Всі, так сказати, є передпосилки до цього і є вже випадки захворювань дифтерії по Україні в цілому. Тобто, ми на порозі цієї інфекції. Для того, щоб ми не мали проблем, необхідно всім зробити це щеплення. Я хочу вам сказати, що це щеплення безоплатне для дорослого населення. І достатньої кількості є вакцина в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Тобто можна просто звернутися до сімейного лікаря і отримати це щеплення. Кожен з мешканців міста Одеси повинен звернутися в свою територіальну поліклініку, а на сьогодні це вже центри медико-санітарної допомоги первинної. Є у кожного свій сімейний лікар, тому що зараз наше населення активно заключає декларації з сімейними лікарями і з лікарями-педіатрами, дитяче населення просто звернутися і зробити це щеплення абсолютно безкоштовно, абсолютно без ускладнень. І я можу вам сказати, і не боляче. Це просто як маленький укол, який можна перенести. Ну, собі робили це зрозуміло. Діти ваші мають щеплення, мають щеплення. Я маю дітей і невісток, які щеплені. Я маю трьох внучок, які теж отримали повністю щеплення. Тобто не стоїть у вас питання у сім'ї, чи робити, чи не робити. Не однозначно стоїть. Робити. Не стоїть. А щеплення, такі страшні інфекції, як дифтерія, а така страшна інфекція, як Мені взагалі здається, що це смертельна. Дифтерія ще, можливо, якщо так повезе, так скажімо, так можна... Як говорить зовсім ось недавно в інтерв'ю сказав доктор Комаровський, якщо в нас в Україні почнеться дифтерія, то 50% нещеплених загинуть. Це дуже серйозно, це дуже страшно. Але ж ми мали цей досвід уже в 90-х роках, коли була дифтерія. І тоді було дуже багато втрат населення, і дорослого, і дитячого населення. І ми ж це знаємо, це ж якби статистика, це ж не ті цифри якісь... нам невідомі, або хтось їх не говорить. Тобто кожен повинен приймати для себе і для своєї дитини якесь рішення, так? І просто, я б сказала, кожен повинен прийняти рішення для своєї родини в цілому,
Тобто всі дорослі повинні бути захищені, і діти повинні захищені. Дивіться, ми дуже довго не пам'ятали, що таке сибірська виразка, і буквально там тиждень тому, два тижні тому ми почули, що і це є, і навіть це є. В нашому регіоні, навіть Одеська область, так? Да. І це справді, як ситуація у нас з цією хворобою? В Саратському районі, як вже всі широко була інформація ця в засобах масової інформації. Ми мали досвід роботи той, що по місту Одесі, що дівчинці з цієї родини, яка займається в Одесі, тут навчається, їй передали м'ясо. І вона, звичайно, в гуртожитку своїми друзями, вони поїли те м'ясо. Це було 6 дітей до 18 років, які наглядались нашими... Це було м'ясо хворої тварини, це так? Було тої хворої тварини, яка була забита, і потім, в общем, в неї встановили цю сибірську язву. Значить, ці діти наглядалися, всі аналізи були здані в нашій інфекційній лікарні міській. 8 днів ми їх кожен день оглядали. Цей період вже закінчився. Діти, які вживали це м'ясо, отримували профілактично антибіотики, тому що так вимагає закон, і, вірніше, наказ Міністерства охорони здоров'я, і так вимагають протоколи по нагляду за цим страшним захворюванням. Я хочу сказати, все що обійшлося все обійшлося, діти здорові. Нагляд їх закінчений, вони навчаються. Я хочу сказати, що це може бути не поодинокий випадок, тому що оці могильники, де закопували цих тварин, які 30 років назад, 20 років назад, вони повинні охоронятись. І вони не повинні руйнуватись, і там не повинні проводитись ніякі земляні роботи, які ніяких розкопок не повинно бути, тому що мікроба, яка визиває цю сибірську язву, вона має такі властивості перетворюватися в спори. І ті вже спори можуть зберігатися в землі довгі-довгі роки, що і трапилося в цьому випадку. Розмитий був цей, це місце, де ці тварини були закопані, поховані, там. Поховані більш ніж 30 років назад. Вода їх винесла на поверхню. Далі ці вже... Ну, тобто так вони потрапили до середовища нашого сьогодні, навколишнього середовища. Тиличок і корівок, які там паслися, мабуть. І все, і вони інфікувалися. Це дуже, в общем, це, звичайно, неприємно. І якщо не контролювати ці випадки, то це дуже страшне захворювання. Скажіть ще, з яких країн завозять вакцини і якого виробництва? Я вже говорила, що у нас БЦЖ, вакцина від туберкульозу болгарська, у нас кір паротит і краснуха – це наша вакцина, яка завозиться протягом декількох років, європейська вакцина, яка виробляється в європейському регіоні. І в принципі, поставщики, які завозили до нас вакцини, вони не помінялись. І ну, я правильно АКДС, розумію, все повинно. АКДС, так, якої країни? Вона є індійською, як і була. От. Є ще у нас дві європейські вакцини, поліонактивована і поліожива. Це вакцини проти поліоміеліту. І у нас 24 жовтня буде день боротьби з поліомілітом, коли ми знову ж будемо говорити, що це захворювання якби відійшло трохи в історії тільки завдяки тому, що проводиться чітка вакцинація дитячого населення у всіх країнах світу, в тому числі і в Україні. Їх є два види вакцини проти поліоміеліту. Жива і інактивована, яка використовується на перші дві вакцини. Це однодозова ін'єкційна вакцина, тобто це укол робиться дитинці. І жива поліовакцина, яка дається через рот,
подальшому для того, щоб зробити комплекс цілий і захистити дитину від поліомієліту. Ну, звичайно, що всі вакцини, які ввозяться до України, повинні бути сертифіковані. Вони проходять сертифікацію, і всі ці документи надаються на території, і в кожній поліклініці, в кожному щеплювальному кабінеті сертифікати всі ці є. Тобто кожен з батьків може просто подивитися на власні очі. Він приходить і дивиться, і все це може прочитати, може сфотографувати, може попросити копію, йому цю копію зроблять. Тобто всі документи є в кожній дитячій поліклініці і в центрі первинної медико-санітарної допомоги, куди звертаються наші дорослі. Від грипу, я знаю, ще немає, так? Від грипу на сьогодні в Україні є вакцина у Львові і в Києві. Ми чекаємо цю вакцину з дня на день. На сьогодні в Україні є дві вакцини – корейська GC Flu і ваксігріп Франція. Вони в цьому році, я так попередньо дивилася, будуть трошки дорожчі, ніж в минулому, але вони будуть доставлені і кожен з наших мешканців може придбати їх в аптечній мережі і зробити таке щеплення собі. Оскільки вакцина від грипу інактивована, то ми і рекомендуємо її і вагітним жінкам для того, щоб вони грипом не захворіли в цей сезон. Тому що грип А, грип Б – це ті віруси, з якими ми вже стикалися. Ми знаємо, наскільки серйозний грип А. Можуть бути наслідки. Да, наслідки, так. Тому вакцинація від грипу вказана всім людям, які хочуть себе захистити. Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Ганна Луньова, начальник відділу охорони материнства та дитинства Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про вакцинацію. Звичайно, що право кожної людини, кожних батьків вибирати, як ставитися до вакцинації. Але мені здається, що якщо ви усю цю інформацію сприймаєте, і наразі дуже багато інформації можна порівнювати, якщо ви розумієте, і ну мені здається, що треба просто мати здоровий глузд. Так, я хочу для сказати, того, щоб що ми завершуємо так. Буквально секунду. Я хочу сказати, що для того, щоб батьки отримали якусь додаткову інформацію, в багатьох поліклініках ми проводимо зараз тренінги безпосередньо для батьків. І ось найближчим часом такі тренінги будуть проведені в 6-й дитячій поліклініці, в 3-й дитячій поліклініці. Ми подумаємо для того, щоб їм організувати в бібліотеці, для того, щоб вони отримували всю інформацію. Тобто стосовно вакцинації. Так, саме стосовно від наших вакцинації. Спеціалістів, ну, які цим будемо займаються. Навчатися далі. Я вам дякую, що ви прийшли. Головне, будьте здорові і залишайтеся на першому міському. До зустрічі.